Тисячі різнокольорових гігантських бджіл та зміїв злетіли в небо мексиканського Леона. В країні розпочався фестиваль повітряних куль. У цьогорічному заході взяли участь понад 200 учасників. Деякі серед них – повітроплавці зі стажем. Я вже вдесяте беру участь у цьому фестивалі. Тут можна зустріти багато цікавих людей. Крім того, мені дуже подобається літати саме у Мексиці. Тут надзвичайно красиве небо. Фестиваль у Мексиці проводять вже 11-й рік поспіль. Головна мета заходу – розвинути туризм у провінційному Леоні. Це унікальне міжнародне свято і дуже красиве. Тож із кожним роком Леон відвідує все більше туристів за кордону. За 10 років у нашому місті побувало більше, ніж 2 мільйони іноземців. Перший політ на повітряній кулі здійснили у 1783 році брати Монгольф'єр. За два століття принцип не змінився, лише технології. Як і раніше, кулю тримає у небі гаряче повітря.